Нам потрібно повернути в Україну мир та зберігти його назавжди. Як це зробити? Одним із шляхів досягнення миру може стати повноправне входження України в демократичний світ, в Європейський Союз та НАТО. Прийняти таке доленосне, історичне рішення може лише народ на всеукраїнському референдумі. Треба негайно дати людям право висловити свою волю, щоб вони змогли захистити свої родини та Україну.